скучив народ Славутича, особливо мами з маленькими дітьми, за парковими розвагами. Тому навіть без особливої реклами 4 травня у Центральному парку зібралось дуже багато жителів нашого міста. За ініціативи славутчанки Ольги Мельник у Славутичі провели благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Наші військові щоденно виборюють для нас перемогу із зброєю в руках. Ми ж ведемо боротьбу на культурному фронті, бо тільки з передачі від покоління до покоління культурних цінностей та надбань нашого народу ми продовжуємо жити як нація та розвиватись. Захід благодійний, і тому виручені кошти були передані на потребу ЗСУ. Мусимо належно тримати як військову, так і інформаційну і культурну оборону нашої держави. Бо в єдності наша сила, і спільно ми переможемо. І, звичайно, без головної української пісні, яку знають навіть маленькі діти, не обійшлося. Ті аніматори Діана Свіріденка і Артем Синися провели багато конкурсів. Звичайно ж, в фіналі свято з мильними бульбашками.
І, судячи з усміхнених облич юних і не зовсім юних словотичан, захід вдався.